Костянтинівці на Донеччині жінка влаштувала притулок для бродячих тварин у власній квартирі на другому поверсі. Там одночасно перебуває десятки собак. Збирають тут по всьому місту собак. Мама стоїть даже, на трьомі, вона збирає. Да, навіть ворують собак. Ворують. Люди приходять, ругаються. Накидують одіяло, ходять вони з тряпкою, щоб собака не вкусила. Накидують одіяло, самі бачили возле 6-ї школи, і тоді на руках замотано несуть домой. Виходить стая, збір собак, вони починають там кусатися, це все, во-первых, голодні. Є плетка така, вона така, зубцями, і от це вони їх дресирують так. Сусіди скаржаться на неймовірний сморід. Кажуть, власниця над тваринами знущається, їх не годує і не виводить на прогулянку. І так триває 4 роки. Ми не в силах справитися. Ні прокуратура не допомагає, ні поліція. Ну, це, розумієте, чоловік заказує. От, це половина всіх документів, я вже почала читати, то, що ми обращались. От, є стерокопії, все на світі. Звільняти чотирилапих вдається тільки, коли власницю забирають на лікування до психіатричної лікарні або під натиском поліції. Вона говорить, збирала і буду збирати. Поліція уїхала, нас вона забрала і знову от цей шумган. Сама ж господиня квартири винною себе не вважає і пояснює, собак вона рятує. Ненормально, коли в місті немає питомника, а зараз такий звук, тому що собаки возбуждені, вони чувствують, що вот є якесь напряження. Я слухала вже їх жалоби, це продовжується з 2017 року, тому всі жалоби не нові. Я вам можу прокоментувати лише те, що коли суд винесе своє рішення, я буду його соблюдати. Аби переконати, що з тваринами все добре, господиня запрошує журналістів у квартиру. Люди ж кажуть, останній раз поліція була тут тиждень тому. Тоді собак черговий раз звільнили, та за декілька днів їх знову там за два десятка. І в таких умовах разом з жінкою мешкає і її мати, яка теж, за словами сусідів, потерпає від знущань. Кажуть, зверталися на ім'я міського голови у поліцію, прокуратуру, санепідемстанцію, але все марно. Правоохоронці відповідали, що нема складу злочину. Перше обращення було закрите, пройшли сроки. Второе обращение было принято в производство, но от прокурора так ничего и не пошло. Мы много раз обращались в полицию. Після того, як люди винайняли професійного юриста, який допоміг скласти правильне звернення до правоохоронців, у прокуратурі за даним фактом відомості внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Зараз триває досудове розслідування. На даний час очікується відповідь з наших лікарень, де вона перебуває, на обліку, де не перебуває. І далі буде вирішуватися питання так, про можливе призначення експертизи якоїсь, щоб визначити, чи осудна вона чи ні. Тим часом зоозахисники провели акцію на захист тварин, влаштували розваги для дітей та ярмарок, де збирали гроші на підтримку безпритульних тварин, адже з міського бюджету на стерилізацію передбачено тільки 10 000 гривень.